Вітаю! З вами знову твій навігатор, і це обіцяне продовження випуску про фільми, що знімалися на вулицях нашої Вінниці. Ми вже з вами поринули в атмосферу старих локацій, тож сьогодні розглянемо кінострічки, зняті не так давно. Щоправда, їхній сюжет висвітлює події минулого, а отже подих історії присутній і цього разу. Фільм «Відлуння» у 2019 році зняв місцевий режисер Валерій Шалига. У фільмі показані події перших місяців окупації у Вінниці та масове знищення євреїв 19 вересня 1941 року. Головні герої стрічки – молоде подружжя Хави і Абрама, а також лікар Куликов, який намагається врятувати поранених військовополонених. Безліч сцен зняли на вулиці Соборній та на колоритних вуличках серед місця Вінниці, де збереглися характерні будівлі того часу. У фільмі також знялись відомі українські актори, серед яких Олексій Суханов та Ольга Олексій. А одну із головних ролей зіграв юний вінницький актор Марко Герцберг. Кінострічка пройшла передпрем'єрний показ, але у відкритому доступі її, на жаль, поки немає. На Ютубі можна переглянути лише тизер. Я хочу до мами і тата. Наступний фільм під назвою «Таємна операція» був знятий тим самим Валерієм Шалигою у 2017 році. Її сюжет про події, що сталися сторіччя тому. Про приїзд Симона Петлюри до Вінниці та спробу замаху на нього. Саме повз цю будівлю Симон тікає від своїх нападників. На тлі боротьби більшовицької та української контррозвідки і шпигунських ігор того часу запалюється іскра кохання між головними героями. Тут і про довіру, і про одвічний конфлікт батьків і дітей, про совість українського духу, а також про неспокійне життя міста того часу. Вінниччина викликала багатьох справді видатних людей. Людей вартих того, аби про них знімали фільми. Микола Васильович Оводов до кінця 19 століття працював у Вінниці лікарем. У 1899 році його обрали міським головою на 4-річний термін. Після цього він багаторазово перебирався та займав цю посаду до початку 1917-го. На його честь у Вінниці названа вулиця, а ще 5 років тому про нього зняли кінострічку. Кожен кадр тут насичений архітектурою Вінниці. І, мабуть, легше сказати, яких локацій у фільмі немає, адже їх дуже багато. Серед них залізничний вокзал, лікарня імені Ющенка, Південний Буг та безліч кадрів середмістя. Гуляючи Вінницею, неможливо не згадати усесвітньо відомого композитора і диригента Миколу Леонтовича. Його дитинство пройшло у селі Шершні Тиврівської волості Вінницького повіту. І зараз на його честь названий не один заклад, навіть парк, у якому ми зараз знаходимося, зараз має ім'я Леонтовича. Саме тому тут, у Вінниці, і зняли частинку фільму під назвою «Микола Леонтович та його Щедрик». До кадрів фільму про життя та творчість відомого композитора потрапила школа номер 2, що знаходиться на вулиці Соборна. Там свого часу чоловік викладав. Саме цими коридорами ходив Микола Дмитрович і у фільмі, і насправді. Працюючи тут, Леонтович вражав усіх своєю добротою і тактовністю. У гімназії зауваження робив принципово, проте доброзичливо. Викладач поважав своїх учнів, а учні поважали його. І серед строгих вихователів він був острівцем спокою. В карцер її є. Доброго дня. Доброго ранку, Микола Дмитрович. Ваші дівчатки чекають вас тут в залі. Добре, дякую. Наша Вінниця не просто неймовірно красива, а ще й багато історичними подіями на своїй території та відомими людьми, що залишили тут свій слід. Тому не дивно, що режисери знімали свої стрічки саме тут.